Український боксер Василь Ломаченко готовий до найпринциповіших викликів. Він не лише зберіг, а й удосконалив свою техніку і, як завжди, прагне перемог. Але головна мета – абсолютне чемпіонство у легкій вазі світового професійного боксу. У своєму наступному поєдинку українець протистоятиме американцю Джемейну Ортісу. Для Ортіса бій з українцем є трампліном у велике майбутнє, можливістю показати рівень своїх амбіцій. Цікаво порівняти фізичні дані спортсменів. За кількома традиційними для боксу показниками незначну перевагу має Ортіс. Він на 3 сантиметри вищий за опонента, а розмах його рук на 6 сантиметрів ширший. Та попри це, із суперниками рівня Василя Ломаченка американець ніколи не боксував. Тож про перемогу українця говорять сміливо. Я думаю, що все ж таки поєдинок повинен скластися для Василя Ломаченка більш не складно, тому що клас набагато вищий, хоча суперник дуже швидкий у його манері виведення поєдинку. Але я сподіваюся, що клас і досвід Василя допоможе йому розібратися з ним. На початку повномасштабного вторгнення Росії Ломаченко перебував у рідному Білгороді-Дністровському та вступив до лав територіальної оборони міста. З України Василь виїхав у серпні, саме для підготовки до бою. Він прибув до Сполучених Штатів Америки, де й проводить тренувальний табір і демонструє традиційну високу майстерність. Промоутерська компанія Ломаченка гарантує, що у разі перемоги над Ортісом Василь отримає можливість битися за титул абсолютного чемпіона. Але своєю місією Ломаченко вважає переможну презентацію батьківщини на світовій арені та щиру розповідь про події жорстокої війни Росії проти України. Хочу присвятити цей бій усьому моєму українському народові. Я з гордістю несу наш прапор щоразу, коли виходжу на ринг. Люблю цей спорт і дуже радий повернутися до великих боїв. Моя мета – завоювати титул абсолютного чемпіона у легкій вазі. Але я не ставитимусь до Джемейна Ортіса легковажно. Бій Ломаченко-Ортіс відбудеться у ніч проти 30 жовтня за київським часом у Нью-Йорку на легендарній арені Madison Square Garden. Попереду дуже насичений подіями тиждень, коли боксери мають показати свою реальну фізичну форму та зробити важливі заяви.